Я Катерина, є одною з засновниць фонду ТАПС та проєктною менеджеркою цього фонду. В команді я працюю 24/7 для того, щоб здобути ресурси, відвантажити все, що потрібно для спільної перемоги та розбудови України. ТАПС для мене – це родина, яка своїми вчинками і любов'ю рухає нас до перемоги. Гуртуємось заради спільних дій.